Слава нації, смерть Рашистській Федерації. Ви на острові Скарбів, це канал про нумізматику та філателію. Сьогоднішньою темою нашої зустрічі є огляд робіт, ескізів та малюнків, які Укрпошта потім надійшла у організацію, яка має назву Post Europe, яка проводить щорічний конкурс. І цього року цей конкурс це роботи та ескізи малюнків на тему «Мир – найвища цінність людства». І спочатку я маю пояснити, що це за організація така Post Europe, тому що переважна більшість моїх глядачів взагалі не чули, що існує така організація. Але, мабуть, більшість моїх глядачів знають те, що існує поштовий, Міжнародний поштовий союз. Чим займається Міжнародний поштовий союз? Він займається тим, що він регулює тарифи на надсилання та пересилання поштової кореспонденції між країнами, якої ваги мають бути ці поштові відправлення, якого розміру. А також він регулює те, якими мають бути поштові штемпелі, якими мають бути марки, для чого? Для того, щоб був полегшений поштовий зв'язок між різними країнами. І в рамках цієї міжнародної великої організації ще існує Європейська організація Post Europe, мета якої є полегшення поштового зв'язку між європейськими країнами. І з початку збройної агресії рашистів проти вільної України Укрпошта звернулася до цієї організації для того, щоб виключити або призупинити членство Росії та Білорусі у цій спілці, або у цьому товаристві, або у цій організації. Що цікаво, що зараз рашистів женуть з усюди. Наприклад, з УЄФА їх вигнали, з ФІФА їх вигнали, їхні футбольні клуби вже не можуть брати участь у спортивних змаганнях з футболу. Навіть з Федерації шахів їх також вигнали. Так само їх вигнали з цієї організації Post Europe. Ця організація Post Europe щорічно проводить конкурс і за якоюсь певною темою, і малюнок переможець цього конкурсу потім поштові адміністрації використовують для того, щоб друкувати відповідні поштові марки у кожній із своїх країн. Для нумізматів я хочу пояснити, що, от, наприклад, якщо у нумізматів існують обігові монети, то у поштовій службі існують так звані стандартні марки. Якщо у нумізматів існують пам'ятні та ювілейні монети, то у поштових службах існують такі художні марки, які друкуються так само, як і карбуються монети, за якоюсь певною темою, присвячено якомусь ювілею, або якійсь події, або якійсь видатній особистості. І от Post Europe щорічно проводить якийсь конкурс за якоюсь певною темою. І цьогоріч була також якась певна тема, але Укрпошта знов-таки виступила з пропозицією для того, щоб змінити цю тему на тему «Мир – найвища цінність людства». І таким чином, після цього конкурсу, кожної країни членів Post Europe, тоді, коли вони оберуть якусь свою найкращу роботу, вони потім надсилають у цю організацію, там, де знову вирішують, який малюнок, який ескіз буде найкращим, і після цього будуть друкувати відповідні марки. І, отже, давайте переглянемо, які пропонуються нам для голосування ескізи марок на цей конкурс. І, отже, ескіз номер один. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут дівчинку, повз якої летить голуб, який символізує мир, також квітки, також ми бачимо ще зелений фон, мабуть, це травичка, та напис «Peace», або англійською це буде «Мир». Це перший номер роботи, за який вам пропонує Укрпошта проголосувати. Де і як проголосувати, я вам поясню трошки пізніше. Ви знайдете відповідні посилання у описі до цього відео. Робота номер 2. Ми бачимо тут соняшник, і на цей соняшник летять рашистські ракети. У правому верхньому кутці написано англійською мовою «Spring will come again», або українською «Весна має прийти знову». Ми бачимо ракети, ми бачимо соняшник. Усередині соняшнику, якщо продивитись, ми бачимо багато людей. І унизу під ними розтікається кров.
На задньому фоні ми бачимо міста, які розбомбили рашисти. Це може бути і Буча, і Ірпінь, і Маріуполь, і Попасне, і Слов'янськ та інші міста, які просто вже розбомбили ці нелюді. Ці ракети, як ви бачите, ціляться у цей соняшник для того, щоб вбити цих людей. Ну, власне, чим щоденно і займаються ці нелюді. Робота номер 3. Що ми тут бачимо? Ми бачимо земну кулю, який символізує собою утробу матері. Бачимо усі 5 континентів. На кожному континенті ми бачимо квіточки, а унизу ми бачимо динозаврів. І суть роботи цього малюнка, цього ескіза є те, що не допустимо того, щоб людство зникло з планети Земля. Робота номер 3. Робота номер 4. Ми бачимо тут кульбабу і напис українською «Мир – найвища цінність людства». Ну, мабуть, тоді, коли ця робота буде надіслана до цього конкурсу, цей надпис має бути змінений надпис англійською мовою. І бачимо, що це кульбаби. Ми знаємо, що це така дуже тендітна рослина. Якщо подухати над нею, то з неї полетять 100 маленьких кульбабенят. Ну, така дуже цікава робота. Наступна робота номер 5. Ми бачимо тут жінку або дівчину, яка гортає навколо себе будинки, які символізують мир. І цей абр цієї дівчинки, він також на фоні земної кулі. І навколо земної кулі місячне небо або зоряне небо, яке символізує так само мир. Робота номер 6. Ми бачимо, як рашистські ракети летять на міста, спалюють, знищують їх. І бачимо землю, на якій квітнуть рослини. Дуже цікава робота, ну, має право на існування. Ну, власне, вона мені так само подобається, як і інші роботи. Отже, перед вами зараз 6 робіт. Перша робота, ще раз нагадаю, це дівчина з голубом миру. Робота номер 2. Де рашистські ракети прямують до соняшника, у центрі якого люди. І після того, як ці ракети мають поцілити по цих людях, ми бачимо, що кров тут є. Робота номер 3, там, де малече в утробі матері, які зроблено у формі земної кулі. Робота номер 4 – це кульбаба, тендітна така рослинка. Якщо доторкнутися до неї, якщо духнути до неї, то вона розпадеться, але все ж таки від неї відділиться кульбабенята, які потім полетять, та потім ще виростуть. Робота номер 5 – земна куля, на фоні якої абр з дівчини, яка обіймає будиночки, що разом символізує мир, та робота номер 6, там, де, власне, рашистські ракети летять на міста та спалюють та знищують їх. Отже, друзі, запрошую вас взяти участь у цьому конкурсі, посилання на який ви знайдете у описі до цього відео. А я з вами прощаюся та сподіваюся з вами зустрітись наступного тижня.